Більше трьох десятків ліцеїстів та два дорослих викладачі. Таким є акторський склад у театральному гуртку навчального закладу. Кожен з них грає роль конкретної людини, яка 100 років тому захищала незалежність України під селищем Крути поблизу Києва. Мені дісталася роль прапорщика Томашевського. Це теж реальна людина. Він офіцер російської імператорської армії. В 17-му році він одним із перших офіцерів вийшов на захист молодої України. Я граю король офіцера, це реальна людина, поручик Борейко. Це колишній офіцер російської імператорської армії, але він українець, він розмовляє українською, йому близькі ці ідеї. Викладачі навчального закладу вважають, що для ліцеїстів така вистава є можливістю долучитися до патріотичного виховання молодшого покоління та, безумовно, краще засвоїти вивчений матеріал. В тому і сенс нашої постановки, щоб молодь бачила, хто був перед ними, хто сприяв тому, що Україна незалежна, і що вони були гідними нащадками своїх пращурів. Усі макети зброї та уніформу ліцеїсти створювали самі, тому підготовка до вистави займала далеко не один тиждень. Рівно 100 років тому такі самі юнаки, 14-16 років, їх було всього 400 проти 4-тисячної армії червоноармійців, виборювали нашу незалежність. Загалом виставу відвідало 160 учнів з усіх шкіл нашого міста. Окрім заходів у актовому залі свого ліцею, за останні 4 роки юні актори встигли виступити і для дорослої публіки. Ми вийшли на, як то кажуть, велику сцену. Ліцеїсти показували театральну виставу біля пам'ятника Єварницькому на одноіменному проспекті. Ми їздили з гастролями у Павлоград. Ми їздили з гастролями до частини Національної гвардії України. Реальний бій під Крутами 1918 року завершився трагічно. Хоч студенти і змогли відбити наступ радянської армії, більше сотні юнаків загинуло. Чи були ці жертви виправданими? Зараз вже ніхто точно не скаже. Проте пам'ять про загиблих учнів живе і у наші дні. Єгор Ромахло, Олександр Пронський, новини 11 каналу.